Сьогодні ми вирішили дізнатися, що пропонує шанована землевласниками мережа спеціалізованих магазинів «Зелений світ». У продажу величезний асортимент насіння різних культур та сортів. Від яскравих пакетиків буквально очі розбігаються і досить важко зорієнтуватися. Головним критерієм вибору мають у такому випадку стати три речі. Подивіться, чи вказаний на упаковці виробник, фасувальник та адреса. Це свого роду захист. До речі, навіть якщо пакетик простенький, а виробник відомий, можете сміливо купувати. Консультанти магазину впевнені у своїх постачальниках, тож і відвідувачам рекомендують насіння тих фірм, які давно працюють на ринку і дорожать своєю репутацією. Готовимся мы встретить весну с широким ассортиментом семян, как отечественной, так и зарубежной селекции. Есть упаковки для любителей, у которых там 6 соток и меньше. Есть также упаковки для более таких профессиональных, где участки намного больше. Также мы предлагаем широкий ассортимент стимуляторов, как для укоренения, так и для обработки семян, чтобы эффективнее прорастали, быстрее, меньше болели. Корисно до початку сезону активного садівництва запастися садовим варом, побілкою. Якщо на ділянці компосту недостатньо, то у магазинах «Зелений світ» вам порекомендують органомінеральні біодобрива, ефективні комплексні чи зручні добрива з подовженим терміном дії. Щорічно з'являються нові товари для саду та городу, які змінюють наше заміське життя на краще, а традиційний, проте такий необхідний садовий інвентар дозволяє знизити трудовитрати і зекономити електроенергію. Ми пропонуємо асортимент всевозможних видів поддонів, теплиць, де буде дуже удобно і комфортно вирощувати семена, торфяні таблетки, торфяні стаканчики, ґрунти. Ґрунтовно варто підійти до купівлі засобів захисту рослин. У цей період зусилля слід спрямувати на профілактику хвороб. В этот период зимний я б хотів обратити внимание дачников, фермеров на такой препарат, как Привикур. Его основная функция – это защита рассады от черной ножки. Ну, это самое такое сильное заболевание, которое приносит большой вред рассаде. Очень много гибнет рассады в этот период. Поэтому торговая марка «Зелений світ» предлагает для всех овощеводов уникальный препарат, который на сегодняшний день, в принципе, не имеет аналогов. Это препарат «Привикур». «Привикур» має не тільки захисну функцію, а й сприяє цвітінню та розвитку. До того ж, покращує імунітет рослин до різних інфекційних захворювань. Зручний формат фасування дозволяє садівникам вибрати дозування препарату в залежності від потреб. У мережі магазинів «Зелений світ» кожен відвідувач знайде все необхідне для вдалого старту ранньовесняних робіт. Наша знімальна група також не пішла з порожніми руками. Сьогодні ми плануємо зайнятися живцюванням декоративних рослин, тож міні-тепличка, універсальний ґрунт та укорінювач стануть доречними.